Потерь нет. Таку назву має короткометражний фільм чернігівського режисера та сценариста Андрія Вакуліка. У стрічці розкриваються події, що відбувалися на території України в перші місяці повномасштабного вторгнення. У центрі уваги – порівняння ставлення до побратимів військових Збройних сил України та армії окупантів. Наші захисники рятують пораненого навіть із найгарячішої точки, у той час як росіяни залишають своїх помирати. Спочатку хотів зняти щось про те, як люди виживали у блокаді, тому що мені це було максимально близько. Але потім я побачив деякі документальні зйомки з бойових дій, послухав переговори російських військових на Ютубі, яка викладала наша розвідка. І прийшла ідея зняти щось таке вже більш на військову тематику, більш актуальне. На розробку сценарію пішло 2 тижні. Упродовж зйомок додавалися і нові сцени. Головне завдання, яке стояло перед режисером – не втратити основний задум. Назву російською також обрали не випадково. «Потерня» – це, знаєте, такий вже мем, який використовували засоби дезінформації російські, коли вже на початку повномасштабного вторгнення вже було багато вбитих окупантів, але вони в себе по телевізору казали, що потерь нет. Тому якщо було б втрат немає, це було б не так відповідало б дійсності. Основні локації зйомок – Ялівщина, зруйнована внаслідок ворожих обстрілів лижна база, а також Чернігівський обласний художній музей імені Григорія Галагана. Над стрічкою працювали протягом 5 місяців. Як розповів Андрій Вакулік, неодноразово доводилося перезнімати сцени для максимально точної передачі емоцій та деталей. В мене був такий підхід трошки перфекціоністський. Якщо я бачив, що щось у нас не вийшло, ми перезнімали сцену, ми перероблювали. З кожним актором, наприклад, були актори, з якими ми по 3 дні готувалися. Вже начебто все класно, я кажу, давайте ще. Тобто, я старався це довести до ідеалу. Я розумів, що поки не буде все, як ми хочемо, фільм не вийде. Більшість акторів у короткометражному фільмі «Потерь нет» – аматори, для яких це перший знімальний досвід. Також у стрічці залучені актори молодіжного театру та народний артист України Валентин Судак. Я сообщу, що він пропав без вести. Пропав! А якщо він пропал без вести, значит, потерь нет. Створювали кінострічку за особисті кошти Андрія Вакуліка, які він збирав на ремонт квартири. Знімати продовження фільму планують, проте лише після отримання додаткового фінансування.